Київ Дефендерс буде передавати допомогу, яку нам надали з магазину Сільпо. Ці гарні дівчата. Компанія Сільпо дуже активно приймає участь у гуманітарній допомозі. Також хоче передати для бійців, для тих, хто нас захищає, продукти. Тримайтесь там, будь ласка, ми вас тут дуже чекаємо і хочемо, щоб ви до нас швидше повернулися.